Громадськість надвірної на початку зими вшановуватиме пам'ять славного земляка Євгена Вахняка. Видатному діячеві музично-хорової культури, народному артисту України 4 грудня виповнилося б 100 років. Відомий Україні й далеко за її межами Євген Вахняк завжди повертався до Прикарпаття, адже вперше побачив світ саме у надвірній. Патріотична надвірнянщина приступила до збору коштів на пам'ятник борцям вартістю 650 тисяч гривень. Автором пам'ятника борцям за волю України – заслужений діяч мистецтв України Василь Гурмак. З Божою поміччю вдалося світлу тему, тему визволення, тему боротьби. Люди надзвичайно чисті через те, що вони віддавали все, віддавали життя. І ота чистота мене манила, яким засобом її подати. І вийшло так, що прийшла ідея ангела, і ангельська тема найбільш світла, бо ангели опікуються над всіма людьми і опікуються над тими, які полягли за волю України. І найбільший дар, відзнаки той, який ми сьогодні живі з вдячністю їм могли би сказати, це молити Бога, і щоб Бог і ангели прийняли і охороняли їх там, їхні душі. І оце дар від нас. Кошти можна перерахувати на спеціальний поточний рахунок номер 26006300074461 в надвірнянській філії ПАТ Державний ощадний банк України МФО 336503. Отримувач – громадська організація за спорудження пам'ятника борцям за волю України з поміткою для спорудження пам'ятника борцям за волю України. Організаційний комітет зі спорудження пам'ятника борцям за волю України з метою належної організації збору коштів доводить до відома громадськості порядок збору коштів на спорудження пам'ятника борцям за волю України, який обговорений та схвалений організаційним комітетом. Для організації збору коштів на спорудження пам'ятника створена районна громадська організація за спорудження пам'ятника борцям за волю України, основним завданням якої є збір коштів на спорудження пам'ятника. Голова Михайло Петрович Мельничук. Книга «Пожертв» буде прошнурована з пронумерованими сторінками та мокрою печаткою громадської організації за спорудження пам'ятника борцям за волю України. На кожній сторінці і знаходитиметься тільки в уповноважених осіб від організаційного комітету зі спорудження пам'ятника борцям за волю України та громадської організації за спорудження пам'ятника борцям за волю України. В кожен населений пункт району буде передано окрему книгу «Пожертв» зі збору коштів, які в кінцевому результаті після завершення спорудження пам'ятника складуть єдину книгу реєстру жертводавців спорудження пам'ятника борцям за волю України в місті Надвірна і будуть передані до музею Надвірнянщини як свідчення участі жителів краю у спорудженні пам'ятника для майбутніх поколінь. Ми провели великий такий пласт роботи і практично вже підійшли до такого питання, напевне, тонкого, болючого – це збору коштів для того, щоб фінансувалося спорудження пам'ятника. Все-таки в зв'язку з непростою ситуацією зараз і в державі, і в районі, з недостатнім фінансуванням соціальної сфери, заробітних плат, енергоносіїв. Тому ми все-таки надіємося на розуміння громади, на розуміння трудових колективів, управлінь, організацій, всіх форм власності на допомогу і на сприяння, на збір коштів, на спорудження пам'ятника борцям за волю України. Тому ми сьогодні запропонували зрозумілий, прозорий спосіб не тільки збору, але і звітності перед громадою, тому що для спорудження пам'ятника потрібні великі кошти. Ще раз повторюю, в бюджеті їх немає. І тому для нас буде дорога кожна гривня, внесок всіх жителів, всіх мешканців району. І от сьогодні, в принципі, є напрацьований механізм. Ми запропонували створення таких книг реєстрації, де кожен, хто долучиться до того, буде зареєстрований. Створена громадська організація, обрані керівники громадської організації, які будуть займатися збором коштів і фінансування спорудження пам'ятника. Ці книги будуть розповсюджувати серед колективів, серед населених пунктів району. Ну і сьогодні мені приємно було відзначити, що досить активно проходило обговорення, досить зацікавлено, і все-таки я вірю, що такому пам'ятнику в Надвірній буде.